До слова запрошується Його Екселенція архієпископ В'ячеслав Мокшицький, митрополіта Львова. Раз. Шановний отче єпископе Броніславе, коли у 2002 році святий Йоанн Павло ІІ покликав до існування Одесько-Сімферопольську дієцезію, він запросив тебе, щоб ти своїм досвідом і своєю душпастирською ревністю сформував її, стаючи її першим дієцезіальним єпископом. Ми усвідомлюємо собі, що завдання, яке було поставлене перед тобою, було дуже складним. Нова дієцезія нараховувала тоді лише 18 парафій, де працювало 18 священників. Однак для тебе, який зазнав за свого життя комуністичного переслідування, ця ситуація стала черговим завданням, яке треба було виконати для добра церкви. І ти ніколи не нарікав. Не покладаючи рук та довіряючи Божому провидінню, ти як добрий пастир здовільняв потреби розкиданих по величезній території дієцезі вірних. Заснував для них нові парафіальні спільноти. Таким чином за ці 18 років побудовано 33 нові храми, стільки ж парафіальних будинків або плебанії. Ти не один раз запрошував священників до праці в своїй дієцезі. І так на сьогодні тут працює близько 70 презвітерів, які служать в 53 парафіях. Ти також відважився на ремонт Одеської катедри, яка заохоплює нас красою та естетикою. Задбано про утворення та організацію функціонування курії та єпископського суду. Запрошено до співпраці чоловічі та жіночі чернечі згромадження. Знаючи, наскільки бідною є церква і як складно вести душпастирство в таких умовах, ти невтомно шукав засобів для утримання дієцезіальних спільнот. Знаємо, що серед радісних моментів були і складні, і болючі. Так було із анексією Криму, і що за тим ішло примусовим розділом дієцезі. Надію дає той факт, що і надалі живуть там парафії, і що з ними залишився також їхній пастир, твій єпископ-помічник. Ти страждав і переживав складну ситуацію, яка в вільній церкві стала ніби терниною, яка болить ще більше, бо завдана з того боку, звідки не сподіваєшся удару. Незважаючи на ці труднощі, ти згодився на роль будови конференції єпископів України, на голову конференції єпископів України і гідно виконував це завдання. Сьогодні, коли завершується твоє пастирське служіння і ти передаєш дієцезію в руки єпископа Станіслава, можеш бути впевненим, що ти не змарнував свого часу.
Твоє служіння першого єпископа дієцезі записано в історію як служіння творця та організатора, як турботливого пастиря. В листі, який ти скерував до вірних, ти дякуєш, перепрошуєш і просиш усіх про молитву за життя і після смерті. Дозволю собі від імені єпископату України, священників, спільнот богопосвяченого життя та усіх вірних подякувати за добро твоїх дій, слів і молитв. Ми прославляємо Бога за дар твого покликання і дякуємо за достойну і гідну наслідування його реалізацію. Єпископе Броніславе, панував віри, переданої тобі твоїми батьками, не занедбав свого служіння як священник і як єпископ, не дав згіршення своїм вірним, але зміцнював їхню віру. Тому за Аароном, виконуючи прохання про молитву, прошу Бога, щоб тобі благословив, оберігав, помилував тебе, обдарував своїм миром і вдячністю спільноти церкви. Бог чи заплач і зостань з нами. Шановний отче єпископе Станіславе, вітаю тебе разом з єпископами нашої конференції зі вступом обов'язки ординарія Одесько-Сімферопольської дієцезії. Нехай Господня благодать та Боже провідіння постійно тебе веде. Нехай освітлює тебе та твоє служіння світло та дари Святого Духа. Нехай це служіння проникає радість та вдячність до віреної тобі спільноти священників, богопосвячених осіб та усіх вірних дієцезій. Нехай кожний день буде на більшу Божу славу і розповсюдження Христової науки та віри на цій землі, Божого благословіння та усіх благ. До слова запрошується єпископ Павло з Православної Церкви України.